Вітаю, слава Україні! Традиційне включення за сьогоднішній, за вчорашній день. Сьогодні відбулася сесія Івано-Франківської міської ради. Хотів би проінформувати про ті моменти і те, що відбулося. Ну, насамперед, дякую Богові нашим захисникам за кожен день. І також сьогодні привітали з поважним ювілеєм, 80-літтям Нестерук Лесю Михайлівну, матір героя російсько-української війни. Її син Олег віддав своє життя за Україну та всіх нас, тому висловив сьогодні велику безмежну повагу, низько вклонився за сина, захисника, патріота своєї країни, вічна пам'ять героя. Ну і привітав пані Лесю з ювілеєм. У нас дуже активна громадська організація родин учасників бойових дій, родин загиблих учасників бойових дій, тому висловлюю велику шану, подяку і низький уклін. Також на сесії міської ради розглянули ряд питань, які стосуються підтримки наших Збройних сил України. Зокрема, ще більше спрощуємо процедуру отримання коштів на амуніцію 50 і 20 тисяч гривень. Максимально вилучаємо ті довідки, які не потрібні, для того, щоб спростити максимально, щоб більшість хлопців могли оформлювати цю допомогу онлайн, і щоб не потрібно навіть було родичам іти в центри надання адміністративних послуг. Тому сьогодні ухвалили ці рішення. Також прийняли положення про передачу різної допомоги військовим, такий порядок затвердили, ну і передали сьогоднішнім рішенням і автомобіль Національної гвардії, і два причепа для нашої 102-ї бригади, тобто стараємося також сесійно допомагати. Дякую всім депутатам міської ради, які сьогодні ухвалили леву частину депутатських коштів, виділили на закупівлю дронів, іншого спорядження для того потрібно. А загалом, хочу сказати, навіть сьогодні ми передали додатково ще 50 FPV дронів для 110-ї окремої механізованої бригади імені генерала Марка Безручка, які саме на Авдіївському напрямку нас захищають. Ще 50 дронів для 109-го батальйону 10-ї гірсько-штурмової бригади. Також 20 FPV дронів та мавіки передали окремому зводу безпілотних авіаційних комплексів «Самсан», які теж працюють на Херсонському напрямку. Також 50 FPV дронів передали нашим захисникам 67-ї окремої механізованої бригади, які зараз на Харківщині перебувають. Та також ще передали 20 FPV дронів для наших захисників 25-го окремого штурмового батальйону 47-ї окремої механізованої бригади. Вони також бронять на Авдіївському напрямку. Ну, загалом хочу сказати, що Франківська громада, поруч і Дніпровська громада, напевно, найбільше сьогодні дронів передала саме на Авдіївський напрямок, бо дуже важливий напрямок, і багато, на жаль, сьогодні є потреба на той напрямок, і дуже багато наших хлопців там служать, тому це є для нас пріоритетно. Також, користуючись нагодою, нагадую, що наш логістичний центр до 9 лютого приймає посилки на Запорізький, Луганський, Донецький, Харківський напрямок, тому до 16 години чекаємо посилки тут на першому поверсі наші спілці волонтерів. Вернуся до сесії міської ради. Також ми продовжуємо програму відключення від централізованого опалення. Ще 37 будинків колишнього стеку зможуть перейти на індивідуальне опалення. Жителі цих адрес зможуть отримувати компенсацію в сумі 50 тисяч гривень на квартиру. Тому перелік адрес є, це в основному центральна частина. Ми далі продовжуємо перехід на індивідуальне опалення в цьому мікрорайоні, щоб відключитися, а паралельно на наступну сесію готуємо відповідне рішення там, де ми будемо інвестиційні конкурси проводити на невеличкі котельні, а там, де ми збудуємо котельні за кошти громади. Тому що минулого року дуже вдячний всім мешканцям, які переходили, які переходять на індивідуальне опалення. Трудно, важко, особливо з газовиками, але ми зробили велику роботу. Я дуже сильно вдячний мешканцям мікрорайонів Коновальця, зокрема мешканців Сорохтея, вулиці Національної гвардії, тому що велику роботу ми зробили, ну і потрібно далі це продовжувати. Ну і також на сесії міської ради ухвалили проект рішення про бюджет участі. Ми минулого року проводили, цього року проводимо, 30 мільйонів гривень передбачили. Лева частина – це освітні проекти, також це невеликий благоустрій невеликих вулиць. Ну і цього року ми, наприклад, виділили
для освітніх закладів шкільні, дошкільні та позашкільні заклади. Тобто, щоб кожна людина буде мати 6 голосів. Тобто, окремо на освітні проекти зможе проголосувати за школу, за свій дитячий садочок і за якийсь позашкільний заклад або професійне технічне училище. То є 3 голоси. Також за проект благоустрою невеликої вулиці, то є 4-й голос. Звичайний благоустрій, 5-й голос, тобто там входить все, ну і інші проекти, це і волонтерські, і інші проекти, це 6-й голос, тому, будь ласка, беріть активну участь, я думаю, що цього року візьме більше кількість учасників щодо бюджету участі. Ну і інші програми йшли також, і програма сільського господарства, і багато інших важливих питань, більше 40 питань розглянули, але пріоритетом для нас це підтримка наших захисників і підтримка сьогодні незахищених категорій. Також ми сьогодні прийняли програму компенсації для пільгових категорій, для пенсіонерів, для нарахування теплокомуненерго, ті, хто мають індивідуальне опалення, але яким нараховується плата за користування мереж централізованого опалення, то для пільгової категорії ми теж передбачили певний механізм компенсації цих витрат. Були дискусії, але вважаю, що в цей непростий час треба допомагати, треба якось підтримати в першу чергу інвалідів, учасників бойових дій, пенсіонерів, тому в цьому напрямку працюємо. Ну і вчора провів особистий прийом громадян. Важливо спілкуватися, хоч багато зустрічей зараз в мікрорайонах, люди мають можливість прийти на зустрічі. Стараюся десь більше зараз спілкуватися по колективах, по мікрорайонах, але вчора достатньо велика кількість людей. Найбільше це матеріальна допомога на лікування, також перехід на індивідуальне опалення, ну і загалом різні питання, які стосуються освіти, медицини, інших. Тобто люди приходили активно, приймали, стараюся допомогти, стараюся десь підтримати і те, що можна вирішувати. Тому записуйтесь на особистий прийом громадян. Перший понеділок місяця я завжди приймаю відкритий до спілкування, відкритий до будь-яких розмов. Ну і на завершення хочу також повідомити про те, що і попросити збільшувати допомогу. Дуже важливо зараз максимально збільшувати, не зменшувати допомогу нашим військовим, тому що ситуація надзвичайно складна, адже минулого тижня в черговій поїздці був на Запорізькому, на Донецькому напрямку, і розумію, що відбувається, тому не зменшуємо. Як місто планує і вже активно передає наш план 10 тисяч півдронів нашим військовим частинам, так само, я вважаю, сьогодні кожен повинен долучитися до нашої перемоги. Дякую всім, гарного всім дня і слава Україні!